хотів би розказати про технологію виробництва настойки воскової молі. Всі ми знаємо, всі ми боремося з восковою молі, оскільки восково міль, скажімо так, є шкідний для пасічників. В рамки це золотовалютний резерв пасічника, і восково міль їх нижче. Але сама восково міль, личинки іменно, вони є дуже лікувальні. Їх можна використовувати власне як витяжку. Щоб нам почати виробництво, нам потрібно спочатку розрізнити велику воскову міль і малу воскову міль. Мала воскова міль, вона власне не є корисна, в принципі її не використовують. Велика воскова міль – це міль, як личинка, яка дає нам такі мікроелементи, як цераза, ліпаза, власне, які є корисні для людського організму. Скажімо так, ці перші роботи по використанню воскової молі, це ще в тибетській медицині використовувалися буддистські монахи. В подальшому наші науковці, це професор Мечніков, який власне вилікував свою жінку від туберкульозу. Наскільки це достовірно, ніхто не знає, але лікування цієї недуги, туберкульозу в даному випадку, надавала дуже хороший результат. І в даному, скажімо так, минулого року, позаминулого року, і клієнти, які брали витяжку, дійсно підтверджували властивості тої витяжки. З чого ми починаємо? Щоб нам відібрати воскову міль, щоб нам розпочати процес вирощування її, нам потрібно її, скажімо так, мати. Що ми можемо зробити? Беремо звичайний простий 4-рамочний, 5-рамочний, любий ящик. Ставимо в нього на протязі сезону, там, серпні місяці, вже це вже якраз повинен бути такий ящик готовий. 4-5 темно-коричневих темних рамки з пергою, які у вас є під руками, які ви бачите там трутневі, не потрібні рамки. Ставимо цей ящик. На протязі місяця часу, як правило, міль охоче туди заходить, відкладає личинки і там розмножується. Щоб відібрати племінне поголів'я, ми відбираємо іменно самі личинки, які об'єдналися разом. Це, тобто це міль, велика воскова міль, бо вона живе колонією. Для піддержки температури, для покращення тобто, роботи, вона збирається в клубки. Тобто рамки, ящик відкрили, якщо ми бачимо конкретно клубок з коконами, всі разом з'єднані, це є воскова, велика воскова міль. Якщо ми бачимо личинки десь там в куті, там десь окуплівши, це не є велика воскова міль, і вона в даному випадку для нас інтересу не приносить. Відібрали ми цей клубочок, беремо, використовую самі звичайні прості 4-літрові чи 5-літрові пластмасові відерка, з-під сільотки, з-під тюльки, будь-яке прозоре. В верхній кришці робиться отвір 15×15. Впаюємо сітку металічну, але металічну сітку бажано впаювати, щоб розмір вічка був 0,5, якомога менше. Майже, скажімо так, ну менше ніж міліметр, це однозначно, бо личинка в ранньому віці, вона легко може випливати через такий отвір. Використовуємо ці відерка, ставимо, скажімо там, нарізаємо кусками 1-2 стільника всередину і ставимо кокона. Метелики вийдуть. Ми можемо ці металики повністю всі залишити, а можемо сформувати ще кілька таких відерок з таким самим зарядом, скажімо так. Тобто приблизно відраховуємо 15-20 метеликів в закритому приміщенні, їх там, правда, треба коло вікна, щоб вони десь сілися або десь в такому приміщенні, де можна буде їх зловити. І тих 15 метеликів відерочку зарядили. Через приблизно місяць часу, там плюс-мінус, в залежності від температурних умов, в нас буде проходити процес розвитку личинки. Цей процес у нас є контрольований. Чому? Ми бачимо через прозоре відерко, ми бачимо конкретну личинку. Ми бачимо, якого вона розміру, тобто, чи вона вже є маленька, чи велика, чи відбирати, чи ні. І коли личинка досягає там 1,5 см, ми спокійно беремо ту відерку, ну, метеликів в ньому не буде, тому що метелики вже в нас відмерли. Ми беремо звичайний простий банальний піднос, перевертаємо на піднос і перебираємо це в ручному режимі. Я використовую в даному випадку личинки з додаванням калу, але дуже-дуже малій кількості. Тобто там, якщо на півлітрову банку, там додається пів чайної, максимум чайну ложку екскрементів. Є скептики такого, є прихильники. Піднебесний, там у нас спор був, виникнув з ним досить серйозний на форумі навіть, на рахунок використання екскрементів.
Він розказує, що це тільки можна з екскрементів робити. Ну, все-таки я скажу так відверто, я не бачу, не читав ніде, не зустрічав ніде в літературі, де було описано, що екскременти дають такі хороші результати. По-перше, це нема, це потрібно досліди. Це потрібно поставити досліди конкретно на певній групі людей, для того, щоб сказати, от це працює, а це не працює. І тоді ми можемо бути впевнені цим чи іншим. В даному випадку по личинках працює. По личинках працює, по екскрементах ми не знаємо, ну є відгуки, може ефект плацебо, а може дійсно працює. Це не можемо, ми, скажімо так, знати. Ну але личинки ми відібрали, я роблю 10% настойку, витяжку. Тобто я використовую, до прикладу, там, я даю, як правило, трошки більше, 11 грам плюс-мінус, і заливаю до рівно 100 грам. Це у нас виходить 10% витяжка. Настоюється 40-градусною горілкою, настоюється не менше 7-10 днів в темному приміщенні, причому там періодично зболтуючи, відсіджуємо і розливаємо флакони. Флакони 100-грамові, 50-грамові, клеїмо етикетку і, скажімо так, для вживання. Використовуємо її. Восковий міль широко використовується, серцево-судинні захворювання, бронхіти, тобто проблеми з туберкульозом дуже серйозно допомагає. Причому у нас був спор з одним професором, який, він каже, поки я не побачу медичних протоколів, доти я не буду впевнений, що воно дійсно допомагає. Ну, по факту воно і є. Немає медичних протоколів, немає такої інформації, дійсно конкретно, треба, це треба дослідити, це треба ставити. Але коли є хороші відгуки, коли приходять, скажімо так, знайомі, там, близькі, кажуть, ну во, працює, ти бачиш, ну витягує. Ну, не сьогодні по собі, бо в мене так затягнуло горло. Може, воно допомагає самовнушенням, але не факт, але працює. Да, є, але працює. Але є хороші відгуки. Тобто, я, ну, скажімо так, кожний, знаєте, хто займається медом і копається по 150 сімей, вибачте за слово, звичайно, він тих черевків відбирати не буде. Чому я цим займаюся? Я займаюся восковою міллю із-за того, що, скажімо так, ну, ми не маємо тут на Західній Україні медозбори по 100 кілограмів. Це ви самі знаєте прекрасно. В нас не дозволяє погодні умови. І для того, щоб наповнити родинний бюджет, це додатковий заробіток. Кожний з вас може цим зайнятися. Тобто, зимовий період, але головне – це заготовити попередньо, тобто з літа, заготовити собі кукуна, щоб ви мали, щоб в подальшому ви її могли розмножувати. Коли ви собі таке заготовите, в зимовий період, звичайно, в мене стоїть там на кухні, на шафі стоїть, я собі там щотриденний цикл, виходить, коли я відібрав, до прикладу, дорядив їм там стільників, далі поставив три, через залежності від того, яке буде насичення личинки, є три періодично відбирати або два, або три дні. Яке насичення личинки? Скільки просто самка відкладає яєць? Бо ми це ще ніхто не вивчив і не знає, скільки там точно яєць вона може відкласти. Якщо насичення буде дуже велике, відповідно, що два дні, бо тому що вони температуру піднімають до 42 градусів, температура всередині в сировині 42 градуси. Я, власне, хочу зараз зробити інкубатор, якщо мені це вийде, з допомогою Ігора Фурсика, я бачу. Хочу зробити, власне, щоб інкубатор і спробувати в зимовий період, і безпосередньо зробити це циклічно. Тобто, розвиток від яйця, тобто я кинув сьогодні метелик в такому-такому віці, і скільки в мене до личинки виходить, при такій температурі, це цікаво. Ну, вроді би метелик, і що це є таке, знаєте, байка, то не бджоли, але, якщо є позитивні результати, то можна тим займатися. Скажу так від мене. Це по восковій молі. Про технологію збору є в журналі. В Олега Куцюмбаса є ця стаття описана, тобто як це я роблю, що до чого. Питання може бути по телефону, може бути на форумі будь-коли, якщо когось щось цікавить. Прошу. Так, так. Два питання. Перше питання. Стосовно витяжки. Люди. Є питання, що 70% спирт краще витягує. І друге питання, доказ всередині 42 градуси, так? Так. Не утворюється всередині конденсат. Тому що сітка. Сітка. Вверху кришка сітка. Конденсату немає. Ага. Стільнику, якщо стільники є нормально сухі, тобто не є вологі, там немає такої, ну, вологості немає, воно не може бути.
коли є сітка по периметру і вона є дрібненька, вони не мають вологості. Хоча деколи по краях буває така типу, руса на перших порах, але потім вже вона все рівно виходить, як не крути. Бо температура висока доволі. На рахунок 40-70, дивіться, 40 і 70. Є поняття перенасичені розчини. Якщо ми будемо робити процентовному відношенні, збільшимо процент личинок в горілці, так? Ми можемо зробити 70. Тобто, щоб витягнути максимальну частку корисних речовин. Так? Але коли у нас хватає, в принципі, 40 і 10%, то нема смислу робити. Тим більше, що цю настоянку вживають діти. І в мене, в принципі, діти там віком 5 років, 4 років, чайну ложку даємо 70 градусів, даємо 40. Ні, можна розмовляти. Можна, спору нема. Але чекай, хвилинку ваше. Дивіться, поясню вам, як вона працює. Получається, коли ви даєте настойку, так? Коли ви розбавите з водою, запили, так? Куди ви його загнали? Ви його загнали в шлунок, а вже шлунок потім перерозділили. А любий алкоголь, візьмемо любий алкоголь, він в невеличкій кількості, коли ви його випили, виходить, впитується в стінки судин. От, власне, от та частина якраз нам і потрібна, щоб воно працювало. І коли ви випили, не запиваючи, воно 40 градусів, воно легко, спокійно впитається в стінки, воно починає в крові працювати. Я просто про те, що я читав розслідження ще за СССР, що саме 70% рідина найкраще витягує всі речовини з... Мечнику в 40. То просто люди ще здоровіші були. Мечнику в 40. Вони ще витримували градус більше. Ні, мечнику використовував 40. Можна використовувати 70. Але це вже питання, знаєте... Що вначалі 70, а потім до 40 довести. Вони почали витягувати при 70. Можна, при 70 зменшити так. Можна. Основному настойку всі роблять на 70 градусів. Саме більше витягає. До 70. До 70. Так, ще питання будуть. Якщо зробили 70, його розбавили до 40, там нічого не втрачається по цей. Що ми розбавили? На горілку розбавили. Ну, ми речовини зберегли все рівно. Логічно. Чому 10%, 20%? Скільки я знаю, 20% більш звичайно 20%. Не витягне, просто є поняття, розумієш, сама горілка, перенасичені розчини. Ти розумієш, от дивися, воно залишається речовина. Якщо ми збільшимо так, як мінімальну спиртозність, ми можемо витягнути. Але нам знову ж таки бавитися в ту розбавлену. Нема смислу. Просто більшість рецептів навіть на 20% навіть витягне. В даному випадку у мене 10%, і я не мав таких, щоб мені сказали, що воно не працює. 20% капають капками, а він ложками. Володимирівна, так. Чи є якісь дані на рахунок личинок? От краще не буде, якщо вони будуть подрібнені, чи цілком? Є дані, ну, в даному випадку потрібні. Що нам дає, дивіться? Що нам дає потрібник? Потрібнення ми потрібнюємо повністю цілу личинку. В личинці працює що? Личинка, коли споживає віск, правильно, вона її заглотує, як-не-як на неї працюють залози. Коли ми потрібнюємо, може, можливо, і щось воно дасть, якийсь результат. Але таких даних нема. І в даному випадку, ну, в принципі, знаєте, як ти казав, наше придумувати ровер, якщо він вже є придуманий. Ну, логічно. Не факт, що потрібнення личинки, не факт, що воно працює тільки іменно та речовина, а ще не якісь там речовини, які знаходяться всередині в личинці. Ми того не знаємо. Але ми привикли... Я не потрібний. Бо тому, що в мене було таке, що я потрібний одного разу, на початку потрібний. І мені, чесно кажучи, воно таке зробилося, таке забурджене. Я скажу, чак відвечу. Можна було... Так, збовтуєте цих 10 днів, збовтуєте руші чи ні? Збовтуємо однозначно. Що другий, що третій день, то залежності як. Приблизно, що другий день, виходить, що третій, бо коли відбираєш ті, ти згадуєш собі, що ти третій залив, ти відібрав, відзбовтав і так постійно процесом. Так, постійно, так? Так, слухайте. Яка вартована дозировка примінення? 3 каплі на 10 кг – це профілактика, 5 капель на 10 кг – це лікування. Можна збільшити до 7 капель на 10 кг. Це якщо проблеми є серйозні з бронхітом, це вже хронічний бронхіт, або там серйозні, або туберкульозна допадка. Інтервал прийому. Що? Інтервал. Не більше 7 днів. Не більше 7 днів. Як правило, на другий, третій день, ну вже досить непогано працює. А як зранку на що серце чи немає? Дивіться, бажано вживати все-таки два рази. Чомусь кажуть там, типу, вечором, але я вечором отак і пергу, вечором з'їсти, в нас збуджує. Як не крути, як не верти. Аппетит, кажуть, люди кажуть, що апетит виявляється.
Можливо, не факт, не знаю, я з таким не стикався, чесно. То до їжі краще. Що? До їжі? Скажіть питання, а чи є термін придатності? Які здані по терміну придатності настойки? Бачите, дивіться, любі настойки, вони, любі настойки, витяжки, в даному випадку термін придатності рік-півтора, ну, але, як правило, воно і двох місяців ніколи не видержує. Бо тому що розбираєте цей. Хлопці, давайте. Ну, людина купила, вона повинна знати, скільки. До року часу можна. До року часу. Хлопці, давайте так, що питання задаємо, щоб ми один другого не перекрикували, там руку підняв, я там на того показав, то й сказав. Добре, щоб один другого не перекрикували. Так, слухай. Будь ласка, ось раніше чи слухай. На підвищений тиск. На підвищений тиск. Працює і воно стабілізує. До прикладу, порівняння моєї бабці тиск до 220 був. Стабілізував, досить непогано стабілізувало, поки моя бабця не почала зловживати. Зловживання. Тобто треба робити певні періоди, тобто там цикли. Сім днів зробили, сім днів зробили бабку. Ну і наскільки знизило? Що? Наскільки знизило? Стабілізувало 120 на 8. Я такі круглі очі дістав, коли моя баба каже, та слухай, ти вези. Я кажу, бабу, та ви вже 200 грам лупили. Каже, та ти вези. Може, не від того її стабілізувало. Ні, що ти показання? Бачите, це кожний людський організм, це є індивідуум. І як спрацює та чи інша речовина в кожному організмі, ніхто не знає. Ну так як лікар, він як мусить знати, чи пробує, дає дозу збільшує чи зменшує, відповідно не може знати. Але бо може алергічна реакція, я ж не можу сказати, що у вас немає алергічної реакції, чи є. Після 10 днів працюєте його через марлю, так? Так, і так. Ви потім викидуєте личинки. І личинки викидують, до речі, заказують від личинки. А високого тиску по скільки капель? Ну якщо, наприклад, три профілактика, то три. Три капелі? Три. І по скільки раз в день? Ну два рази в день. Рано і в обід. Бажано вечором до їди, якщо можете до їди. І бажано його не запивати, чому пояснюю, коли ви п'єте його. А ти вже літрів, як моя баба, хочеш? Так, ще питання будуть? Слухаю. Кажіть, будь ласка. Як на потенцію впливає? Так, у нас зараз буде виступ про масочне молочко. Дитя, оформляй по матушному молочку. Ні, то я то не буду не на такій кухні. Будь ласка. Так це саме головне. Ні, я як бачу, ну що я по матушному? Ну дивіться. У нього троє дітей, не переживайте. Дивіться, здурю вас.